Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 586-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні України та наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби відбулося 38 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 89 авіаційних ударів. Здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпу вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація в ніч на 1 жовтня завдала чергового удару по Україні, застосувавши близько 30 ударних БПЛА типу «Шахет» з південного, південно-східного та північного напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 16 ворожих «Шахедів». Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.